Вітаю на Українській правді. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маємо 776-й день Великої війни і підіб'ємо його підсумки. Росія стирає Харків на порох. То, може, партнери швидше шукатимуть нам додаткові системи «Петріот»? Українські безпілотники атакували авіаційний центр у Воронезькій області. Кремль намагається дестабілізувати Молдову. Мобілізаційний закон може бути розглянутий в Раді вже цього тижня, а поки бронювання від мобілізації отримали працівники цирку та футболісти. А ще, як ремонтується та чи децентралізується генерація електроенергії в Україні? Відповіді будуть, а поки підтримайте мене і моїх колег-журналістів незалежного медіа. Долучайтеся до клубу «Української правди». Ваші донати конвертуються у нові формати. Деталі у першому закріпленому коментарі. Тисніть вподобайку під відео, активно коментуйте. І до справи. Сьогодні росіяни знову вдарили по Харкову. Два прильоти по центральній частині міста. Попередньо вдарили кабами. В обласній військовій адміністрації кажуть, прилетіло по цивільному підприємству. Поки відомо про трьох постраждалих. Тим часом президент опублікував відео будівництва фортифікації в Харківській області. Все це на тлі можливого наступу росіян на місто та щоденних обстрілів. Україна програє війну, якщо Конгрес США не схвалить військову допомогу для протистояння російській агресії. Так вважає Зеленський. Далі процитую президента. Важливо конкретно звернутися до Конгресу. Якщо Конгрес не допоможе Україні, Україна програє війну. Якщо Україна програє цю війну, інші країни зазнають нападу. Це факт. Кінець цитати. Володимир Зеленський також попередив, що найближчими тижнями Росія буде все наполегливіше втягувати ядерну зброю в дискусію, погрожувати і брязкати нею. Далі говоритиму з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Пане Денисе, добрий вечір. Добрий вечір. Харків сьогодні в центрі уваги. Росіяни хочуть створити сіру зону. Про це пишуть західні видання. Продовжуються обстріли. Влада закликає Захід надати додаткові системи ППО. Чи впливає на позицію Заходу інтенсивність обстрілів Харкова останнім часом? Чи дослухаються наші партнери до президента Зеленського? Чи вже готують, пакують нам нові комплекси ППО? Ну, з того, що я бачив того тижня, минулого тижня в Брюсселі на зустрічі глав МЗС країн-членів НАТО, де Дмитро Кулєва, зокрема Дмитро Кулєва, так само туди приїхав і попросив, прямо попросив, наполягав на передачі додаткових комплексів ППО «Петріот». Я почув і зрозумів таким чином, що нас почули. Але скільки цих систем буде нам надано, в який термін, як скоро, на яких умовах, ми ж розуміємо, що там можна варіювати, тобто батарея там може складатися там з трьох пускових установок, з чотирьох, з п'яти. Які країни будуть готові з нами поділитися «Петріотами», ну то ще велике питання. Оскільки самих цих систем небагато в світі, в принципі, в усьому світі. Якщо ми кажемо про «Петріоти», там, якщо взяти всіх користувачів, то загалом, ну, може, трохи більше 100 батарей. А Володимир Зеленський просив відразу 25 для того, щоб закрити ефективне небо України. Питання ще полягає в інших ЗРК, які могли збивати швидкісні повітряні цілі, балістичні ракети, рибалістичні ракети. І мається на увазі ППО сам ті. Вони мають такі можливості. Але, знову ж таки, ми маємо, наскільки знали, що одну батарею цієї системи, то знову ж таки виникає питання, скільки нам можуть їх передати. Але здається так, що нас почули стосовно цього запиту. А чи можемо ми розраховувати на таку дороговартісну складну систему, як ТХАД, теж американську? Про неї згадують експерти, однак офіційно поки що її немає в Україні. Ну, я не думаю, що вона і з'явиться, і ще менше, ніж Петро, насправді. Наскільки я розумію, вони лише, я думаю, що не з'являться. Вони в користуванні лише Сполучених Штатів Америки. І там, я боюся помилитися, дві чи три батареї взагалі існують в природі. От. І хоча вони достатньо ефективні, то безумовно було б дуже добре, щоб така система з'явилася в розпорядженні України. Але я не думаю, що ми їх отримаємо. Добре, якщо сигнали є. Якщо сигнали є про те, що нас почули, і ППО «Петріот» це ж нададуть, які країни швидше за все це зроблять, якими силами і засобами, власне, відбудеться доставка? І політично, я маю на увазі, і суто економічно, кому належать ці системи? Ну, ці ракети є в різних країнах Європи, наскільки я розумію, зараз там навряд чи хтось буде готовий дати велику кількість.
бо в певне для певних країн вони лише в проєкті, тобто вони їх замовили і очікують на їхню передачу. Сполучені Штати Америки мають 60 батарей. Це найбільший, скажімо так, запас, але ми знаємо, яка зараз ситуація з допомогою Сполучених Штатів Америки. Перед тим, як Конгрес щось не вирішить, то, очевидно, нам і не варто на щось розраховувати. Є системи ППО «Петріот» в країнах Близького Сходу, зокрема Саудівська Аравія. Саудівська Аравія, там можуть бути свої труднощі, тобто хто там з нею буде домовлятися, то велике питання. Хоча там достатньо значна кількість цих батарей, там, з відкритих джерел, ну, пару десятків там знайдеться. Ще один, значить, користувач – це Тайвань. Ну, стосовно Тайваню, ми розуміємо, що на тлі того, що вони очікують торгнення від Китаю, на мій погляд, не варто думати, що вони там з нами з чимось поділися, хоча Тайвань для нас є дружньою державою. Є ще Південна Корея, вони так само мають Петріоти, у кількості, якщо я не помиляюсь, 8 батарей. Але з Південною Кореєю над ними нависає Північна Корея. Північна Корея має балістичні ракети, які вона, до речі, випробовує на території України. І випробовує вона якраз із прицілом на війну з Південною Кореєю. ЗРК «Петріот», знову ж таки, ми розуміємо, це засіб для збиття балістичних ракет. Ставимо себе, знову ж таки, помітку, чи буде готова Південна Корея нам давати ці системи на тлі того, що вони можуть мати проблеми з Північною Кореєю. Ще один користувач – це Японія. Там десь 23-24 батареї. Значна кількість, але стосовно Японії, знову ж таки, постає корейське питання, північно-корейське. Так само. Тому, якщо вдасться, от на мій погляд, зібрати певну кількість батарей, то, очевидно, доведеться там, ну, у кожного з цих користувачів просити принаймні по одній батареї, для того, щоб там і Північна Корея, вибачте, Південна Корея, Японія, там, можливо, Саудівська Аравія, можливо, Катар, він так само володіє певною кількістю батарей, можливо, якась з європейських країн, очікувати на вирішення питання із Сполучених Штатів, ну тоді так десь певну кількість, як кажуть, з миру по нитці ми наберемо. Чи буде це 25 батарей? Є сумніви. Коли це станеться? Ще велике питання, ну але з огляду на те, що почули, то будемо сподіватися на те, що незабаром в нас ці батареї почнуть потроху з'являтися. Добре, прошу вас прокоментувати ще слова Зеленського про те, що Україна програє війну, якщо Конгрес США не схвалить військову допомогу для протистояння російській агресії. І попередив, що найближчими тижнями Росія буде наполегливіше витягувати ядерну зброю, брязкати нею, погрожувати. Чи це лише повідомлення для наших партнерів і загалом для західної аудиторії? Чи, можливо, президент дійсно готується до поганих сценаріїв? Як ви вважаєте? Значною мірою це меседж для наших партнерів, для того, щоб вони прискорили допомогу і для європейських партнерів, особливо для американських. Стосовно ядерного шантажу з боку Російської Федерації, то він був завжди. Він там зникав, з'являвся, знову, значить, він поставав на порядку денному. Тобто це не є великою новиною, що коли росіян там щось не буде виходити, то вони будуть підіймати цей ядерний шантаж нагору. Але стосовно допомоги від Заходу і вимагання цієї допомоги, то якраз Володимир Зеленський про це і каже. Тобто він намагається якраз надіслати чіткий меседж передусім Сполучених Штатів Америки, тому що треба, ну, вирішити питання з допомогою. Це і тут і боєприпаси, це тут і ППО, це тут і все, що завгодно. Тобто те, що США робили минулого року, цього року ми не отримаємо, а ми чудово розуміємо, що це була значна доля цієї допомоги, і без неї буде дуже, дуже важко впоратися. Прошу вас прокоментувати оперативну ситуацію на фронті. Вночі сьогодні Deep State писав, що ворог просунувся у Богданівці, Новомихайлівці та східніше Часового Яру. А аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що російська армія має нові просування поблизу Креміної, Бахмута, Авдіївки та Донецька. Тим часом Генштаб офіційно повідомляє, що Сили оборони відбувають всі атаки ворога на всіх ділянках, на шістьох напрямках. Що ви бачите? Власне, бачите, як різниця інформація? Очевидно, що Генштаб і не має давати більше, ніж те, що дає. Однак, що ви бачите, які змінені тенденції на лінії бойового зіткнення? Ну, поки що ми бачимо тактичні просування ворога, але передусім звернув увагу якраз на Часів Яр. Ну, це, зрештою, поблизу Бахмуту, так чи інакше, географічно. Часів Яр – це важлива дуже точка, можлива зона.
Якщо буде втрачено часів яр, то виникає небезпека як і для півдня Бахмуту, від Бахмуту, так і для агломерації Костянтинівка, Дружківка, Слов'янська, Краматорська. Це, звісно, якщо ворогу вдасться це питання для себе вирішити. Але те, що він там концентрує і те, що він там буде далі нарощувати зусилля, то, я думаю, це є значна ймовірність. Плюс захід від Авдіївки у бік Покровська, про це, до речі, казав і Кирило Буданов в одному з своїх останніх інтерв'ю. Він ще зазначав, що це небезпечний напрямок. Все це вкладається в їхній план щодо схоплення Донецької області до адміністративних кордонів. Це необхідно для того, щоб заявити про хоч якийсь успіх СВО, так званого СВО. Останнє питання, якщо коротко, чи дійсно росіяни зосередяться в майбутньому на Донеччині, чи схоже на те, я маю на увазі, от станом на зараз, чи все ж таки вони можуть здивувати в тому наступі, який анонсував Зеленський, наступі навесні влітку, і вибрати якийсь несподіваний напрямок? Я думаю, що Володимир Зеленський казав стосовно, от коли він думав про цей наступ, і він про нього казав, він чого не мав на увазі якраз Донецький напрямок. Я Донецький напрямок кажу у широкому сенсі, тобто це Донецька область. Саме там зараз і концентруються основні зусилля. Як я вже казав, це західніше від Авдіївки і, очевидно, напрямок часів яр для того, щоб далі просуватися в бік Слов'янська та Краматорська. Краматорська та Слов'янська, що географічно правильно казати, що там Краматорськ буде по цій трасі. То, я думаю, мається на увазі якраз Донецька область. Сил для того, щоб відкривати якісь нові напрямки наступу, це Харків мається на увазі, там Суми, бо більше Київ. Зараз поки що таких ознак немає. Дякую вам, дякую за розмову. Денис Попович, військовий оглядач, був щойно моїм співрозмовником. Я тим часом до наступної теми. Джерела Української правди в ГУР розповіли подробиці атаки на Борисоглібський навчальний авіаційний центр у Воронезькій області. Це операція військової розвідки України. Щодо наслідків, за попередніми даними, уражено головний виробничий цех. За словами співрозмовника Української правди, інформація про збиття безпілотників російської ППО не відповідає дійсності. Кремль намагається використати проросійських діячів у Молдові. Мета – дестабілізація в регіоні. Так вважають в Інституті вивчення війни. Таким чином Росія хоче запобігти вступу Молдови до Європейського Союзу або навіть виправдати майбутні гібридні або звичайні операції проти Молдови. При цьому експерти називають конкретні імена. Це пов'язана з Кремлем губернаторка проросійського молдовського автономного регіону Гагаузія Євгенія Гуцул. В якості інструменту використали її інтерв'ю російському Первому каналу. Розвідка Великої Британії вважає, що через санкції поспіху у Росії виникли проблеми з виробництвом справних ракет повітряного базування Х-101 і Х-102. Саме ними росіяни б'ють по українській енергетиці. Експерти звернули увагу на світлини з відкритих джерел від 31 березня, де видно уламки ракет, що впали в полі в Саратовській області на півдні Росії, які, припускають британські аналітики, виявилися уламками ракети Х-101 або Х-102. Україна робить все можливе, щоб посилити захист Харкова від регулярних обстрілів та атак російської армії. Про це розповів президент Зеленський. Цитую. «Харків щодня і щоночі зазнає підлих російських ударів. Робимо все, щоб дати місту більше захисту. Партнери можуть допомогти з ППО, можуть допомогти з тиском на Росію. І я дякую всім, хто вже допомагає». Кінець цитати. Що змінюється у російських підходах до атак? Як змінюються підходи України до відповідей? Говоритиму далі з Андрієм Юсовим, представником головного управління розвідки. Пане Андрію, добрий вечір. Вітаю вас. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Отже, два безпілотники атакували в Росії у Воронезькій області Борисоглібський навчальний авіаційний центр. Що у цьому навчальному центрі виробляють або виробляли? Чи відомо нам? На території цього центру розташовується, зокрема, 711-й авіаційний завод. І так, там відбувається ремонт авіатехніки, виготовлення окремих деталей. Відбувся інцидент. Офіційно ми не можемо ані підтвердити, ані спростувати. Але інцидент приємний для українського глядача і слухача. І цілком закономірний і справедливий, тому що це військове підприємство, яке задіяно в геноцидній війні росіян проти українців. А чи відомо, вдалося зупинити виробництво, чи хоча б завадити частково йому? За попередньою інформацією, є значні ушкодження головного виробничого цеху, що щонайменше заблокує виробництво на деякий час.
Що стосується інших деталей, то триває збір даних і уточнюється інформація. А про яку кількість і, можливо, навіть якість подібних центрів відомо головному управлінні розвідки? Я маю на увазі потенційно цікавих для України як цілі. Знову ж таки, ми не коментуємо, хто, як і чим завдає ураження, але, звичайно, інформація вся збирається, більшість її відома. Ці центри і авіазаводи, а також інші військові виробництва, здебільшого знаходяться на тих самих місцях, де і знаходились. Окремі види виробництва, нові, скажімо, такі як заводи по виробництву шахідів або гіранії, вони розташовуються в нових об'єктах, але і про них є інформація. Це список із десятків об'єктів військового виробництва, які використовуються ворогом для забезпечення окупаційного угруповання війні проти України. Всі ці об'єкти відомі, ну і ми бачимо, що планомірно на них відбуваються різні події, гуркіт, бавовна і так далі. А інформація місцевої влади в Росії про збиття, про роботу ППО в тому чи іншому регіоні, наскільки вона, в принципі, відповідає або не відповідає дійсності, випадок від випадку відрізняються? Чи росіянам взагалом вдається уникати такого роду атак? Ну, як правило, в їхніх публічних офіційних повідомленнях суцільна брехня, і це дуже видно з реакції навіть місцевих пабліків, якщо у когось є час натхнення моніторити весь цей треш інформаційний. Звичайно, перша реакція – це про те, що їхня влада знову бреше. Тобто кожного разу, коли вони щось повідомляють про збиття, а потім показують самі ж росіяни якісь красиві гриби і бавовну, то воно просто не корелюється і не стріляє. Вони все постійно збивають, а потім якийсь корабель опиняється на морському дні. Ну, тобто це логіка, яка зрозуміло розрахована на частину зазомбованого населення, яке вірить в те, що сказано по телевізору. Ну, але люди, які живуть на місцях, бачать, що це не так. І сьогодні, власне, із тих відеокадрів, які самі росіяни викладали в різних пабліках, весь світ побачив, що ці заяви про збиття – це чергова брехня. Прошу вас прокоментувати інформацію Інституту вивчення війни. Вони вважають, що Кремль намагається використати проросійських діячів у Молдові для дестабілізації молдовської демократії та суспільства. Якими, за вашою інформацією, є позиції Росії у Молдові? Чи можна їх порівняти з агентурним впливом на Україну напередодні повномасштабного вторгнення? Це дуже цікава інформація, здебільшого абсолютно правильна. Більше того, публічно Україна, зокрема головного управління розвідки, неодноразово в минулому виходила з подібною інформацією, працювала на випередження, в тому числі. Так, Росія намагається дестабілізувати ситуацію в Молдові. Так, використовуючи агентурні мережі проросійських політиків, різноманітні культурні, релігійні, національні та інші структури. Молдова натомість за останній період, в тому числі після повномасштабного вторгнення, зробила низку ефективних кроків по зменшенню російського впливу, обмеження інформаційного впливу, політичного, і це дає свої результати. Порівнювати все ж таки не можна Україну напередодні повномасштабного вторгнення і ситуацію з Молдовою сьогодні з багатьох причин. На щастя, у наших добрих сусідів немає спільного з орками і рашистами кордону. А це означає, що немає понад 200-тисячного угруповання на кордоні, яке готується до вторгнення. І це багато що визначає. Україна, власне, зупинивши просування цієї орди, а також відбивши острів Зміїний, зокрема, відсунувши російський флот і знищивши третину Чорноморського флоту, захистила не себе, не тільки себе в такий спосіб, а, зокрема, і наших сусідів, тому що ризик різного роду десантних операцій на території інших держав, насамперед про Молдову ми говоримо, значно зменшується. А той контингент, який є на території Придністровської Молдовської Республіки, ну він, звичайно, становить небезпеку, російський контингент, з точки зору різноманітних провокативних дій, але це не та військова потуга, яка могла би, скажімо, становити ту загрозу, яку встановила російська армія для України. Тим не менше, не можна недооцінювати російської загрози, і в тому числі для Молдови, і для інших держав. І це серйозна річ. Україна в даному контексті взаємодіє з нашими сусідами, з нашими партнерами. І така робота і на випередження в тому числі ведеться. А наскільки стабільним зараз
на сьогоднішній день є проросійський регіон Гагаузія в Молдові. Чи існує ризик якогось вибуху, на вибуху збудження регіону з метою дестабілізації ситуації в Молдові загалом? Ну, насправді я би не вживав термін проросійський регіон. Ми можемо говорити про окремих проросійських політиків, але напевно не про весь регіон. Звичайно, путінська Росія намагається використовувати карту національних меншин в різних державах. В Україні це дуже добре відомо, і мова йде не лише про так зване російськомовне населення, але й про інші категорії громадян. Тому так, такі ризики є, і в Молдові це чудово розуміють і усвідомлюють. І разом з тим і відповідні кроки для протидії вживаються. І я думаю, що все ж таки найгірших сценаріїв вдасться уникнути. Кремль у Молдові вдається до вже знайомих нам заходів, закликів щодо залежності того чи іншого регіону від Заходу колективного. Власне, останнім часом і про Вірменію Кремль так говорить, і про Фінляндію, з огляду на вступ Фінляндії до НАТО. Чи роблять якісь висновки, роботу над помилками, західні розвідки, загалом Захід? І чи готова Румунія в разі чого прийти на допомогу Молдові? Чи готова Україна? Ну, коли ми говоримо про Румунію, то мова йде власне не лише про окрему державу, про нашого сусіда і сусіда Молдови, а про частину євроатлантичної спільноти, тобто про члена НАТО, Європейського Союзу. І це виклики для реагування не лише для окремої держави, а власне для всього Північно-Атлантичного альянсу, і зокрема Європейського Союзу. Обмін даним, обмін інформацією, прогнозування, вивчення стосовно цих ризиків відбуваються. Ну, я не можу сказати більше для того, щоб не спровокувати якісь зайві дискусії, але, звичайно, така робота ведеться. Прошу вас прокоментувати інформацію з атаками росіян. Напередодні ваше управління говорило про те, що у ворога є високоточних ракет на 1-2 атаки по енергосистемі. Чи можливо прогнозувати поведінку росіян після того, як ці високоточні ракети будуть використані? Чи в Росії на Україну припиняться атаки в принципі, чи будуть задіяні інші засоби? Власне, чи Росія контрактує щось в тіні з Іраном, КНДР, поповнює свої запаси ракет? Ну, це трошки мова йде про різні номенклатури озброєнь, і коли ми говоримо про ракети, зокрема авіаційного базування, про які ви вже згадували там в попередніх своїх новинах, навряд чи можна компенсувати їх за рахунок інших постачань. Так, є загроза, коли ми говоримо про Північну Корею балістики, але це не про ті кількості, яка йде мова, там, скажімо, про артилерійські системи і снаряди. Там дійсно йде масоване системне постачання, що створює додаткові складнощі для, на лінії фронту для наших захисників. Що стосується ракетних озброєнь і моделювати поведінку, ну, ворог не змінився. Якщо маньяк вбивав, грабував, робив різноманітні злочини в минулому, то як тільки у нього з'являються для цього засоби, можливості і якісь певні спроможності, то він знову буде це робити. І російська армія, російська держава – це такий великий геополітичний маньяк. Він практикує терористичні удари, умисні терористичні удари ракетні по цивільній інфраструктурі, критичній цивільній інфраструктурі. Мова і про Харків, і про енергетику. Жодного спільного із військовими об'єктами це немає. Тому думати, що ворог відмовиться від подібної практики, наразі підстав немає. Але його можливості обмежені. Це також правда, і ми бачимо ці перерви, які виникають між масованими обстрілами, вони пов'язані, зокрема, з спробами накопичити потенціал для наступних ударів. Ну, так чи інакше, Україна зможе видихнути трохи, коли відбудуться ще дві атаки. Ви ж не просто так називаєте цифру одна, або дві, або три. Це має конкретні наслідки. Власне, якщо вони закінчаться, накопичувати швидко їм не вдасться їх, правильно? Ну, ми, зокрема, бачимо, що ось масований обстріл енергетики відбувся не взимку, наприклад, а весною. Зокрема, один з факторів чому, ну, план з виробництва і накопичення ракетних ресурсів у них, вочевидь, не був виконаний. Тому ось було прийнято рішення все одно це робити, нехай навіть і пізніше, коли це не буде мати такого ефекту, який би це мало під час холодів, скажімо.
Тому так, перерви будуть, і це не для того, щоб ми видихнули, це для того, щоб ми краще підготувалися з точки зору захисту і нашим захисникам із повітряних сил і всім системам протиповітряної, протиракетної оборони, нашій міжнародній коаліції підтримку України. Так, це предмет не відпочивати, а готуватись до відбиття наступних ворожих терористичних ударів. Ви згадали Харків, і, власне, в ці години по Харкову продовжують наносити удари росіяни. The Economist напередодні видання писало про те, що росіяни мають плани зробити сіру зону з цього міста. Однак мер Харкова заперечує цю тезу, каже, що харків'яни вже виїжджали з міста і знову робити це не бажають. Наскільки така оцінка мера Ігоря Терехова логічна, чи загрози можна буде подолати, власне, про які зараз йдеться? Я не кажу про наступ повномасштабний там на місто. А от якщо говорити виключно про КАБи, якими оперує Росія? Окремо слід відзначити, зняти капелюха і відзначити героїзм харків'ян, і в тому числі місцевої влади Харкова, яка долає наслідки ворожих атак в щоденному режимі, підтримуючи життя міста. І тут можна погодитись із мером Харкова про те, що, звичайно, є панічні настрої, які хоче посіяти ворог, який в різний спосіб може робити певні зливи, інсайди, запускати якісь речі. Зрештою, нічого нового немає, можна включити Соловйова і послухати. Вони закликають стерти Харків з лиця землі фактично кожного вечора на своїх божевільних ток-шоу. Тобто цей наратив у них є. І мета зрозуміла – посіяти паніку, дестабілізувати ситуацію. Натомість Україна тримається і Харків тримається. В новині про сіру зону нічого немає особливого, тому що Путін хотів би перетворити на сіру зону всю Україну, яку не зміг захопити. І, зокрема, оці масовані ракетні обстріли – це свідчення цього. Тому виділяти Харків саме з цією метою окремого резону немає. А те, що відбувається саме терор, тобто масовані удари невибіркового характеру, невисокоточним озброєнням, по абсолютно точно не військовим об'єктам, а саме навмисно по цивільним, з метою завдати якомога більше руйнувань і жертв, це факт, це бачить весь світ. І, звичайно, Україна докладає окремих зусиль для того, щоб захистити Харків. Тим не менше, про сіру зону не йдеться. Тобто конкретного оперативно-тактичного завдання у командування Росії для своїх підлеглих немає. Зробити там в якийсь період, за якийсь термін, щось в Харкові, від'єднати його від чогось? Суто організаційно, то уявіть собі, йде мова про величезне місто, мільйонник, і до війни ми говоримо про велике місто із занаселенням. Зараз зрозуміло, що частина менше людей, але це все одно крупний український поліс. І скільки би не було ракетних ударів, скільки би не було горя і руйнувань, це не перетворить місто без військової операції на сіру зону. Так, горя і біди може завдати чимало, але це не про сіру зону, це про навмисні терористичні атаки, паніку, залякування, це швидше про це. Останнє питання все ж про наступ. The Economist, знову ж таки, процитую. Українське джерело, обізнане з даними розвідки, повідомило, що Росія готує 6 дивізій, приблизно 120 тисяч військовослужбовців у Східному Сибіру. Чи йдеться про загрозу появи 120 тисяч військових росіян на підступах до Харкова? Чи тут йдеться про накопичення і невідомо, на якій ділянці вони використають це свіже м'ясо? Так багато джерел з'явилось, не завжди встигаєш навіть реагувати і розуміти. Саме формулювання «джерело, обізнане з даними розвідки», це дуже цікаве формулювання. Ми не ставимо під сумнів, шановні західні медіа, але тим не менше. Не коментуючи кількість дивізій і кількість військових, які задіяні, так, дивізії формуються. Але які дивізії? Переважно мова йде про ті дивізії, які вже були задіяні в ході так званого СВО, повномасштабного вторгнення війни, які поновлюють свій особовий склад після втрат або розвертаються вже протягом тривалого часу. І, відповідно, використовуватись вони будуть так само на різних ділянках фронту.
Тому вся ця інформація відстежується, вона вся відома Україні і звичайної розвідці, і воєнно-політичному керівництву. Ноу-хау тут жодного немає, і притягувати зараз всю інформацію там в одну точку для ймовірного штурму одного міста, ну, це було би некоректно зараз. А поява нових ППО систем західного зразка відстежується? Такого роду інформація розвідкою зараз? Будемо говорити просто зараз з харків'янами, в тому числі з військовими експертами. Хотілося б вашу думку. Чи скоро буде ППО в Харкові? Ну, дивіться, ми відповідаємо за дії ворога. Я від себе хочу сказати, що, звісно, ми всі зацікавлені і вболіваємо для того, щоб якомога швидше і в більших обсягах це з'явилося. І Україна над цим дуже наполегливо працює на всіх рівнях воєнного і політичного керівництва, повірте. Дякую вам за розмову. Дякую. Андрій Юсов, представник головного управління розвідки, щойно розповів нам про ситуацію із обстрілами, із Харковом, із інцидентами на території Росії. Зокрема, Борис Оглиль, Ліпський навчальний авіаційний центр у Воронезькій області постраждав. Друзі, вподобайку обов'язково тисніть під відео, залишайте свій коментар, а попереду розмова про Харків. Росія стирає Харків на порох. Таку гучну заяву зробила очільниця МЗС Німеччини Анналена Бербок. Вона сподівається, ясність щодо того, хто може надати Україні додаткові засоби ППО, з'явиться до зустрічі міністрів закордонних справ Великої Сімки. Йдеться про системи Петріот. За її словами, потрібен огляд усіх систем Петріот в Європі і світі, щоб зрозуміти, звідки щось можна швидко доставити в Україну. Анатолій Храпчинський, авіаексперт на прямому зв'язку. Далі буду говорити з паном Анатолієм про наші перспективи. Вітаю вас, добрий вечір. Добрий вечір. На вашу думку, чи впливає інтенсивність обстрілів Харкова на позицію Заходу щодо необхідності надання Україні ППО? Ну, знову-таки, тут треба наші дипломати більш активно до цього процесу долучатися, тому що ми бачимо, що не тільки по Харкову лопатять, а й тут по безпосередньо про прикордонній зоні. І ми бачимо, як Росія діє на прифронтовій зоні, тобто вона використовує ФАБи 1500 проти звичайних окопів, не йдеться мова навіть про якісь бліндажі. Тому насправді протидія потрібна на вчора, і якщо ми кажемо про просилення протиповітряної оборони, це треба казати, що нам треба було посилювати його сильніше, активніше в 23-му або в 22-му році. За рахунок отримання, знов-таки, систем Петріот, САМПТІ або якихось інших систем, які би змогли би забезпечити захист від крилатих ракет і балістичних ракет. Якщо ми кажемо про протидію балістичним ракетам, то дві системи, які могли би нам допомогти Петріот, САМПТІ, знов-таки треба не забувати і треба все ж таки казати про систему ТХАТ, про яку Україна казала ще до отримання перших Петріотів, тому що ця система суттєво покращить наші можливості в протидії проти балістики. Але знов-таки треба не забувати, що протидія проти того, що відбувається зараз на Харківщині, треба посилювати і за рахунок отримання, наприклад, літаків F-16, і за рахунок протидії проти пускових установок, які знаходяться безпосередньо на території Російської Федерації. Давайте більш детально. Отже, нам не тільки Петріот зараз можуть допомогти, може допомогти ТХАТ, теж американська система, але яка коштує чи не вдвічі дорожче, ніж Петріот. Не просто ж так її не було в Україні, офіційно не було, не знаю, як там насправді. Чому? Це технічний момент, це політичний момент, власне, що є ключовою перешкодою зараз, окрім Петріот щось отримати? Я думаю, що є політичні перешкоди, певні, тому що насправді дороговартісна система, яка все ж таки ми бачимо, що деякі компоненти озброєння не поступають на територію України за рахунок політичних компонентів. Знов таки, з боку того, чи можливо наші західні партнери не впевнені в тактико-технічних характеристиках або спроможностях цього озброєння, а знов таки, або можливо, все ж таки є певні політичні аспекти, які йдуть не на користь, наприклад, нам. Але знов таки треба не забувати, що, наприклад, за рахунок посилення систем протиповітряної оборони, навіть Петріотів, треба не забувати про більш та менші системи, які будуть
прикривати той самий Петріот, тому що саме так будується протиповітряна оборона, коли великі системи захищуються меншими системами. Ну і знов таки треба ще й не забувати про оборону з неба, тобто ми кажемо про літаки. Тобто це комплексний підхід, і треба не забувати, повернутися до того, що насправді запорука успіху в знищенні саме пускових установок, які розташовані на території Російської Федерації, обстрілюються балістичними ракетами. Тому що ми бачимо зміну тактику з боку росіян за рахунок використання більше балістичних ракет, тому що вона бачить, що, наприклад, систем, які б могли б протидіяти балістичним ракетам в Україні, недостатньо. І за рахунок цього вона активно просуває, ми бачимо, наприклад, і залучення корейських ракет, і ми бачимо постійні меседжі стосовно перемовин стосовно іранських ракет, тобто ми бачимо певні ознаки інформаційному просторі, що Росія все ж таки шукає рішення посилення балістики, тому що все ж таки крилаті ракети неефективні, ну і там є певні теж питання щодо застосування цих крилатих ракет. Скільки Харкову, до літаків ще повернемося, скільки Харкову потрібно систем Петріот, ну мінімум, 2-3, якщо це Петріот, якщо це ТХАТ, така ж кількість. І нагадайте, будь ласка, які ще є варіанти? Я думаю, що якщо ми кажемо про системи на кшталт Петріот, то треба не забувати, що, наприклад, Ізраїль, який є за територією менше за Київську область або Львівську область, тільки в сталевий купіл входить 5 дивізіонів. Тобто, знов таки, треба не забувати, що є потреба протидії прикриття великої ділянки простору. І, знов таки, ми кажемо про системи надсучасні. Є можливість отримати сам ті. Тобто, вони теж зарекомендували себе дуже гарно проти балістики. Але, все ж таки, Петріот найефективніший. Ну, і, знов таки, давайте не забувати, що три системи знаходяться на збереженні в Сполучених Штатах. Та я думаю, що і в Британії є певні системи, і по Європі є системи. Ну, я думаю, головний меседж, який повинен звучати від нашої дипломатії, що за рахунок посилення протиповітряної оборони України не буде 39 секунд над територією Польщі. Тобто ми зможемо захистити повітряний простір Польщі, і тоді не треба буде збиратися цілим НАТО і думати, як діяти в такому випадку. Тому, знов таки, якщо ми кажемо про ТХАТ, я думаю, треба ставити більш глибше на територію України, тому що він більшу територію закриває, і він може протидіяти проти більш таких загрозливих систем ракет. Харків достатньо би прикрило би 4 системи Петріота, і знов таки треба не забувати, що це ж треба все одно посилювати і захист самих Петріотів. Очільниця МЗС Німеччини Анна-Лена Бербок сподівається, що ясність щодо того, які країни зможуть нам допомогти з Петріот, появиться до зустрічі міністрів закордонних справ Великої Сімки. Зустріч відбудеться 19 квітня. Чи не задовго, 10 днів, власне, що буде з Харковом? І як загалом швидко, якби сьогодні, оцієї години, ухвалено б рішення було про доставку нам 4 систем Петріот, саме в Харків, як швидко вони б тут розгорнулися? Давайте почнемо з того, що насправді більшість військового озброєння, яке ми отримуємо, на жаль, отримуємо з запізненням, серйозним запізненням. Тому що, якщо ми кажемо про протидію, ми бачимо, що в нас є обмежені строки, і якщо казати про 19 квітня, то це насправді запізно. Але ж знов-таки, знаєте, треба все ж таки дочекатися, щоб було головне, щоб було позитивне рішення, насправді. Щодо строків постачання, тут треба розуміти, чи є це те, що нам віддають, чи воно є на збереженні, чи є воно діюче на якомусь військовому, наприклад, знаходиться об'єкту. І, ну, знову таки, щодо передачі, ми знаємо, що там, насправді, це невеликі строки. Я думаю, що ми там до тижня або до 2 тижнів, знову таки, треба не забувати про певні підходи бюрократичні з боку Євросоюзу, тому що в них теж є певні ситуації щодо передачі і як це буде передаватися, за рахунок чого. Тому що треба не забувати, що ми, в принципі, можемо брати і в оренду. І це теж питання до наших дипломатів. Ми вже брали в оренду деякі системи протиповітряної оборони. Це про це треба нагадувати, що є така можливість. Строки можуть бути різними. Давайте будемо відверті, тому що є можливості, коли отримуємо ми дуже швидко бойове озброєння. Ми бачимо, що там, коли була потреба, дуже активно знайшлися у нас артилерійські снаряди і почали поступати гроші на там певні рахунки для того, щоб їх отримати. Тому, знов таки, на жаль,
в цієї війни стала більше така політична воля з боку наших західних партнерів щодо прийняття дуже швидких рішень. Якщо відкинути політику ще раз, щоб просто краще зрозуміти, 4 системи Петріот врятує Харків станом на зараз, і тиждень потрібен мінімум, аби розгорнути ці системи. Правильно? Якби вони сьогодні політичної точки зору. Ага, навіть. Так, політично. Якщо ми обираємо політичну точку зору, я думаю, що тижня достатньо для того, щоб їх розгорнути, поставити. Але знов таки треба не забувати, є суттєво важливим елементом те, що треба протидіяти проти наземних систем, тому що ми можемо безкінечно збивати ракети в небі, але поки у них є чим їх метати, то є теж проблематика. І тут треба працювати розвідувальні нашими дронами, які будуть виявляти ці системи і знищувати теж певними там компонентами, які у нас є. Повернемося до F-16. Вже скоро літо, коли ще пан Ігнат був речником повітряних сил, він говорив, натякав, так, що от наприкінці весни або влітку вже все буде вирішено із пілотами і з літаками. Що ви скажете, що ви думаєте, коли в нас будуть F-16? Насправді інформаційний простір щодо F-16 дуже суттєво наповнений різною інформацією. Ми бачимо, як це використовують в певних політичних цілях деякі наші західні партнери, використовують і закордонні мас-медіа, наприклад, розповсюджуючи різну неправдиву інформацію на кшталт того, що наші пілоти вивчають англійську. Тому що насправді є розуміння авіаційна англійська. І я теж проходив такі курси щодо підготовки до можливості ведення радіообміну на англійській мові. Тобто є певні короткі фрази, які вивчаються і спілкуються іми пілоти між собою при постановці задач або ще щось, або з наземними силами. Тому насправді дуже велика кількість інформації. Давайте повернемось до того, що насправді наші пілоти почали навчатися саме ті пілоти, які вже готові і були літали на інших типах літаків, тобто проходили мають бойову стаж, почали навчатися на початку осені. І ми можемо казати, що сам найефективніший курс перепідготовки для пілотів, які мають доступ до польотів, але перенавчаються на новий тип, це 9 місяців. Тобто ми можемо рахувати, що так, насправді, це кінець весни, ми можемо очікувати отримання, можемо отримувати літаки. Але ж знов-таки, давайте будемо відверті, про отримання і використання цих літаків ми дізнаємося вже після ряду успішних операцій. І знов-таки про це, я думаю, повинен сказати буде або міністр оборони, або президент, або командуючий повітряних сил. Чи вдасться вирішити проблему Харкова? Щойно з'явиться перший літак F-16. От буквально перший злітає в небі України, в небі Харківщини. І як це працює? Чи потрібен час? Чи потрібно багато літаків? Ключовий момент в цьому питанні є застосування західного зразку зброєння проти території Російської Федерації. В одному з своїх звернень Ян Столтенберг зазначив, що Україна може використовувати літаки F-16 по стратегічних цілях і або якщо загрожує там небезпеки України. Ми бачили, що в принципі було застосування деяких засобів західного зразка по повітряних цілях по прикордонню, коли було, наприклад, Брянська різня, коли було знищено там 2 літака Су-34 і 2 Мі-8. Тому насправді тут ключове питання, чи дозволять нам використовувати F-16 проти суходолу Російської Федерації. Знов таки, якщо ми кажемо про захист, це завдяки системам, які є навіть в мінімальній комплектації F-16, яку ми можемо отримати, ми можемо казати про суттєве віджинання російської авіації, це на 180 кілометрів, і унеможливлення і скидання кабів. Тобто, це не має вже сенсу скидати на таку відстані, тому що кап не долетить. Знов таки, за рахунок крилатих ракет повітря-повітря, які знаходяться на F-16. Якщо ми кажемо про наземні пускові установки, то тут ми кажемо про знищення безпосередньо наземних пускових установок, знов таки, за рахунок тих ракет, які є під крилом F-16, це ракети повітря-поверхня. Тому насправді можливість знищення пускових установок і таких, які можуть скидати каби, або запускати навіть ті ракети Х-59, Х-69, які ворог активно використовує зараз по території України. І тут слід зазначити,
бачити, що є певна проблематика зі стратегічною авіацією. Ми бачимо, що ворог активніше почав використовувати тактичну авіацію ракетами Х-59, Х-69. І навіть міністр оборони країни-агресора Шойгу під час візиту на завод «Радуга» зазначив, що його не цікавить збільшення корисного навантаження ракети, його цікавить дальність дії цих ракет, тобто про малі ракети, щоб можна було застосовувати їх на тактичній авіації. Тому F-16 суттєво можуть покращити цю ситуацію за рахунок того, що вони закриють повітряний простір, не унеможливлюють скидання КАПів, ну і знов-таки можуть прорядити ряди пускових установок, які знаходяться на території Російської Федерації. Але тут, до речі, з F-16 можуть в парі працювати наші ППЛА. І дуже гарно працюють. Ми, якщо ми кажемо про розвідувальні ППЛА, у нас є системи, які дозволяють нам отримувати певну якісну інформацію. І вони вже проходять певне опрацювання щодо роботи в НАТО для того, щоб ми могли співпрацювати з такими літаками, як там F-16, F-22, F-35. Тобто є у нас системи розроблені, з якими зацікавлені країни НАТО. Тому насправді перспективи гарні, але знов таки політична воля, можливість, ну і фінансова можливість. Давайте не забувати, що насправді більшість от таких систем, які розробляються в Україні, БПЛА, які можуть літати за 1000 кілометрів, це все те, що зробили наші українці за донати, за власною ініціативою, тому що вони розуміють, що треба перемагати ворога. Дякую вам. Дякую, Анатолій Храпчинський, авіаексперт, був щойно моїм співрозмовником. Друзі, ми продовжуємо слідкувати за ліквідацією наслідків обстрілів Харкова. Дякуємо, пишаємося харків'янами. І ясна річ, що Харків, на жаль, не єдине місто, яке частково зруйноване, так, в Україні. І аби наша понівечена країна не залишалася такою назавжди, ми маємо її відбудовувати вже зараз. Скільки це коштуватиме? Хто за це візьметься? Чому зараз, а не після перемоги? Відповіді на це питання будемо шукати разом на заході, присвяченому відбудові України. Всі подробиці далі у відео та у коментарях під цим випуском. Повертатись. Працювати. Зростати. Відновлювати. Треба вже. Великий форум Української правди та Міністерства відновлення відбудови України. 22 квітня, Київ. Голова СБУ Василь Малюк відсторонив керівника департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Іллю Вітюка від виконання посадових обов'язків на час перевірки обставин, оприлюднених журналістами слідства інфо. Тож, поки Вітюк проходитиме службу в бойовому підрозділі, який виконує оборонні завдання на фронті спільно з Центром спеціальних операцій А. Нагадаю, раніше журналісти слідства інфо оприлюднили матеріал про елітне майно сім'ї Вітюків на Печерську, а також спробу залякати журналістів повісткою. Печерський районний суд Києва відправив під арешт співробітника управління державної охорони, підозрюваного у вбивстві підлітка на станції київського фунікулера. За даними кореспондентки Суспільного, суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права на заставу до 5 червня. Судове засідання проходило в закритому режимі. Про це просив адвокат підозрюваного через негатив у засобах масової інформації та погрози на адресу чоловіка та його родини. Сьогодні з'явилося продовження резонансної історії з бронюванням працівників цирку. Виконувач обов'язків міністра культури Ростислав Карандєєв назвав неповагою до людей зі сфери культури та медіа хейт навколо їхнього бронювання від мобілізації. Ось його цитата. Як можна робити висновки про важливість закладу культури тільки за його назвою? Державне підприємство «Дирекція пересувних циркових колективів України» не вуличне шепіто, як хтось малює у своїй уяві, а професійний колектив висококласних майстрів своєї справи. Це єдиний заклад, що проводить вистави у найвіддаленіших територіальних громадах, куди важко дістатися, де люди не мають можливості відвідувати культурні заходи. Кінець цитати. Нагадаю, вчора стало відомо, що каналам, які беруть участь у телемарафоні, підтвердили статус підприємств критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Їхні працівники отримують бронь від мобілізації. Аналогічний статус підтвердили Криворізькому, Харківському, Дніпровському, Одеському, Львівському циркам, а також Пересувному та Національному циркам України. Їхні працівники теж
отримали відстрочку. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль доручив розробити оновлену і більш справедливу постанову про бронювання та визначити перелік об'єктів критичної інфраструктури. Цитую: «Одночасно маємо розуміння, що ефективна оборона – це синергія зусиль фронту і тилу. Наші військові захищають Україну на передовій, але для їх забезпечення потрібна працююча економіка та інфраструктура». Прем'єр наголосив, що потрібні чіткі та зрозумілі критерії, щоб ні у військових, ні у суспільства не виникало жодних питань, чому ті чи інші люди є заброньованими в Україні. Продовження теми мобілізації. Сьогодні парламентський комітет з питань нацбезпеки мав закінчити підготовку порівняльної таблиці документа. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк, хоча він і не є членом комітету. Железняк вважає, що завтра у залі Верховної Ради планують розпочати розгляд документа, а на 11 квітня заплановано фінальне голосування. Діліться у коментарях, чого очікуєте від нового закону про мобілізацію. Чи він покращить темпи і якість набору військовослужбовців? Чи задовільнить він окремо вас і суспільство в цілому? Ремонти, децентралізація генерації та посилення ППО – такі плани в уряду після масованих ударів по енергетиці. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ось його пряма мова. Ще один важливий виклик сьогодні – це енергетична безпека. Ворог здійснив низку інтенсивних атак на об'єкти енергетики. Насамперед йдеться про теплову генерацію. Кінець цитати. Якою є ситуація з енергопостачанням, як ліквідовуються наслідки російських атак та до чого нам готуватися у разі їх поновлення? Спитаю далі Володимира Кудрицького, голови «Укренерго». Пане Володимире, добрий вечір. Добрий вечір. Отже, ви чули, пан Шмигаль говорить, ремонти, децентралізація генерації та посилення ППО. У вас питаю про ремонти. По-перше, як вони відбуваються і в яких регіонах зараз найскладніша ситуація з енергопостачанням? Найскладніша ситуація, безумовно, зараз в Харкові. Я якраз сьогодні був в цьому місці і зараз знаходжуся в дорозі назад до Києва. Хочу сказати, що ремонти тут йдуть фактично цілодобово на багатьох об'єктах, які пошкоджені росіянами ще атакою від 22 березня, а також серію більш пізніх атак. Але з хороших новин можу сказати, що від сьогодні Харківщина і місто Харків отримують додаткову потужність внаслідок певних відновлювальних робіт, які були проведені на наших енергооб'єктах. І сьогодні, відповідно, харків'яни можуть вже отримати більш м'які графіки відключень, ніж це було останнім часом. А наскільки це стійка система, яку ви встановлюєте, я маю на увазі, нова генерація, так? Стійка в плані російських обстрілів, які продовжуються. Чи ризикує Харків, от ви відновлюєте, і одразу знову опинятися в темряві? Чи це вже принципово інша ситуація? Ну, на жаль, дійсно, Харків, в тому числі в силу досить близької відстані до кордону з так званою Росією, знаходиться постійно під обстрілами. Сьогодні під час перебування в місті я навіть збився з ліку, скільки було повітряних тривог. Були, на жаль, і обстріли. Ви знаєте, що сьогодні, за передньою інформацією, крилаті авіабомби потрапили знову, влучили в місто. Тому, дійсно, ризики підвищені для міста, це очевидно. Але той формат, в якому ми відновлюємо наші енергооб'єкти, дозволяє не тільки просто включити обладнання в роботу, а також зробити його більш захищеним і відтак знизити ризик повторних пошкоджень. А наскільки ризиковано ремонтувати? Це окреме питання. Ви кажете, що і атаки відбуваються, і у цього ж дня ви ремонтуєте. Власне, як уникнути загибелі працівників «Укренерго»? В «Укренерго» є досить суворі протоколи безпеки, які пов'язані з перебуванням на будь-якій підстанції, тобто, яка здійснює транспортування електроенергії. Але, звичайно ж, ми розуміємо, що в таких місцях, як, наприклад, Харків, де час підльоту, наприклад, балістичних ракет може складати до одної хвилини, ми всі несемо підвищені ризики, всі енергетики. Попри це, люди дуже вмотивовані, люди працюють, і люди з великим бажанням, з великим завзяттям відновлюють пошкоджені енергооб'єкти для того, щоб все більше і більше електроенергії, все більше і більше потужності подати містянам. І, відповідно, я хочу запевнити харків'ян і мешканців області, що ми не полишимо цю роботу, ми будемо відновлювати стільки, скільки буде потрібно, і ми обов'язково
будемо знаходити шляхи, як збільшити стійкість наших об'єктів до дронових і ракетних атак. І від влади, і від енергетиків постійно чуємо, що якісь об'єкти неможливо буде відновити швидко або взагалі відновити, поки триває війна. Власне, чи встигнемо ми до осені, до зими відновити все необхідне для того, аби зиму прожити, ну не те, щоб комфортно, прожити з мінімальним світлом і теплом? Якщо говорити про підстанції, якими управляє «Укренерго» безпосередньо, то я абсолютно впевнений, що нам вдасться виконати всі необхідні роботи, щоб відновити ті пошкодження, які були завдані ворогом нещодавно, під час нещодавніх атак, а також більш ранніх атак. Якщо говорити про електростанції, які виробляють електроенергію, на відміну від підстанцій, які її транспортують, то тут ситуація дійсно складніша, дуже великий масштаб пошкоджень. Електростанції – це об'єкти, які ще важче відновити, ніж магістральні підстанції. І тут дійсно необхідно буде докласти всіх зусиль для працівників енергетичних компаній, для всіх інших, так би мовити, залучених сторін, для того, щоб змобілізувати необхідне фінансування, необхідну міжнародну допомогу фінансами і обладнанням, і врешті-решт відновити і включити в роботу якомога більше енергоблоків. І це стосується як теплової генерації, так і гідроенергетики. На скільки відсотків, якщо оцей позитивний сценарій, ми будемо відновлюватися і відновимось, наскільки? Де крайня межа за позитивного і негативного сценарію? Ну, скажімо так, за позитивного сценарію ми відновимо, якщо не весь, то досить значний обсяг пошкоджень, які були завдані ворогом в цьому році. Я кажу не тільки про атаки березневі і квітневі, а також і більш ранні атаки, наприклад, на Дніпропетровщину, які ворог здійснив у лютому місяці. І відтак будемо мати на зиму співставний обсяг потужності наших електростанцій, як і в минулому році. Можливо, він буде дещо менше. За песимістичного сценарію, атаки будуть продовжуватися, і відповідно нам буде набагато важче відновити роботу електростанцій в тому обсязі, який ми спостерігали минулої зими, коли, нагадаю, відключень і графіків таких відключень вдалося уникнути. Песимістичний сценарій полягає в тому, що росіяни будуть з якоїсь періодичністю завдавати нових і нових пошкоджень енергосистемі. І питання буде полягати в тому, наскільки наша система ППО буде здатна зменшити швидкість цих пошкоджень, швидкість, з якою ворог нищить українську енергетику. Ну і відповідно також буде важливо, чи буде українська енергосистема мати необхідний фінансовий ресурс для того, щоб швидко відновлюватися. Оці два фактори, напевно, будуть ключовими. А чи вже реалізовується децентралізація генерації? Тому що, по-перше, цікаво, скільки це коштує, а по-друге, постійно згадую, що росіяни змінюють тактику. Кажуть, що ніби якщо маленькі станції розставити по всій країні, то ну, можна себе убезпечити. Однак, хто знає, що росіяни придумають? Наскільки це в цілому стратегічно дієвий спосіб захистити енергосистему? І чи є в нас ресурси для цього? Дивіться, це досить проста ідея, і вона полягає в наступному. Росіяни нищать теплову і гідрогенерацію України. Це буквально невелика кількість дуже потужних електростанцій, які в силу свого розміру, масштабу є, звичайно, пріоритетними цілями для ворожих ракет. Відтак, ми розуміємо, що частину цих генеруючих потужностей можна буде відновити, частина може бути зруйнована надовго. Відповідно, нам потрібно паралельно з відновленням того, що є, будувати якусь нову, якісь нові електростанції для того, щоб замістити ті енергоблоки, які дуже сильно пошкоджені і займе дуже великий час їх відновлювати. І ясно, що якщо ми говоримо про якусь нову генерацію, то ця генерація вже має бути не такою концентрованою в єдиній точці, не таких великих масштабів, а вона має бути саме розосередженою для того, щоб ворогу було набагато важче, на порядки важче вразити велику кількість малих електростанцій там ракетами чи дронами. Тобто це така проста ідея, яка полягає в необхідності замістити ті потужності, які вибувають через ракетні атаки,
І це заміщення, безумовно, повинно проходити в дещо іншому форматі. Замість великих електростанцій, таких радянського зразка, повинна з'явитися ціла мережа, десятки, навіть сотні невеличких електростанцій, розосереджених по території. Тоді ворогу буде надзвичайно складно вразити українську енергетику, і така система буде набагато стійкішою, ніж та, яка є зараз. Але ви не відповіли, да, на питання про ресурси. Скільки це коштує? Наскільки це можна реалізувати швидко? Дивіться, за нашою ідеєю, принаймні ту, яку обстоює «Укренерго», це має робити перш за все приватний капітал. І тому це не питання, наприклад, скільки це коштує державі. Питання, скоріше, полягає в тому, як створити необхідні умови для українських і, можливо, іноземних інвесторів, які би хотіли побудувати такі об'єкти в Україні. Я приведу приклад. Зараз досить активно будуються вітрові і сонячні електростанції. Відповідно, нам потрібно створити умови для того, щоб невеликі газові електростанції, системи накопичення енергії, такі технології також почали розвиватися в Україні. І от саме над створенням умов, над створенням, якщо хочете, екосистеми для таких електростанцій, потрібно дуже посилено зараз працювати для того, щоб результати побачити якнайскоріше. Але безумовно, це має бути приватний капітал. Ми говоримо про інвестиції в декілька мільярдів доларів, які потрібні українській енергосистемі. І ми говоримо про те, що це займе час. Це не буде ні один, ні два, ні три місяці. Це, напевно, програма, яка розтягнеться на 1-2-3 роки. Але разом з тим починати треба прямо зараз, для того, щоб в коротко- і середньостроковій перспективі енергосистема була стійкішою. Тобто, якщо почати зараз, все одно взимку ми ще не будемо мати цієї системи, ми і будемо мати загрозу цю посилену через те, що росіяни битимуть по саме великих ТЕС, ТЕЦ, ГЕС, правильно? Безумовно, треба починати зараз, і ми не закінчимо все абсолютно до зими, це теж треба чесно говорити, але, як я вже сказав, паралельно з розгортанням нової розосередженої генерації треба всі сили кинути на відновлення тих електростанцій, які були пошкоджені внаслідок останніх атак. І от запаралеливши ці два процеси, ми сильно підвищуємо наші шанси вистояти наступної зими і достойно пройти наступний опалювальний сезон. А чи є сенс відновлювати пошкоджені великі станції, підстанції, якщо вони не захищені ППО? Я маю на увазі відновлюватись от прямо зараз, поки триває війна і поки росіяни накопичують високоточні ракети. Що стосується підстанцій, як я вже сказав, ми очікуємо, що до початку опалювального сезону все або практично все буде відновлено, і наші підстанції, ну, в силу свого такого технічного дизайну, є більш стійкими до атак. Що стосується електростанцій, звичайно, ризики їх повторних пошкоджень є, але треба розуміти, що без відновлення існуючого парку електростанцій, хай і застарілих, хай уже неодноразово уражених ворожими ракетами, нам буде неможливо спокійно пройти наступний опалювальний сезон. Тобто ми просто вимушені займатися і відновленням того, що пошкоджено, і розгортанням нових генеруючих потужностей в нашій країні. Сьогодні МАГАТЕ зафіксували черговий удар безпілотника по окупованій Росією Запорізькій атомній електростанції. Цього разу цей удар не становив загрози ядерній безпеці. Однак виникає питання, і знову ж таки, я не лякаю наших глядачів, суто з енергетичної сторони. Найгірший сценарій, якби росіяни все ж наважилися, як вони зробили це з Каховською ГЕС, ніхто не очікував. Власне, з якими проблемами стикнеться Україна, чи прораховуються ці проблеми, наслідки для України енергетиками? Ну, чисто з енергетичної точки зору, ЗАЕС наразі не виробляє електрики. ЗАЕС є споживачем, а не виробником, тому що українська енергосистема забезпечує Запорізьку атомну електростанцію електроенергію для того, щоб працювали системи охолодження тих паливних збірок, які зберігаються на станції. І відпрацьованого ядерного палива передусім, і також іншого палива, яке зберігається на об'єкті. Це дуже важливо, тому що таке паливо постійно виділяє тепло, і без охолодження, ми можемо мати досить небезпечний інцидент
на кшталт того, який стався в Японії на АЕС Фукусіма. Якщо не про АЕС, а взагалі про АЕС, українські атомні електростанції. Якщо ж говорити про українські атомні електростанції, то з одного боку українські атомні електростанції забезпечують більше половини виробництва електроенергії в нашій країні, якщо брати річні показники. Звичайно, це ключові об'єкти для нашої енергосистеми, це не секрет. Не секрет також, що росіяни поки що утримувались від прямих ударів по таких об'єктах. Ми не можемо прогнозувати дії ворога, безумовно, але під час минулого опалювального сезону росіяни намагалися уразити мережу, яка з'єднує атомні електростанції з енергосистемою. Тобто вони намагалися не атакувати самі ці об'єкти, а вони, по суті, намагалися їх відрізати від енергосистеми для того, щоб ці станції не могли видавати електроенергію. Що ворог буде робити там в міжсезонні або в наступному опалювальному сезоні, сказати важко, але те, що ми бачимо зараз, що стратегічну свою ціль знищити українську енергосистему, спричинити її колапс, ворог не покинув. А також можемо констатувати, що ця стратегічна ціль ні в минулому році, ні наразі в цей період часу також не є досягнута, і досягнута ворогом також не буде. Я хочу запевнити і заспокоїти наших глядачів, слухачів, що ми не допустимо колапсу української енергосистеми, хоча безумовно ворог може нанести певні пошкодження і створити певний дискомфорт в окремих регіонах, таких, наприклад, як Харків. Дякую вам за розмову. Володимир Кудрицький, голова «Укренерго», був моїм співрозмовником. І очікуємо відновлення енергосистеми української, про яку ми щойно говорили. Окрім цього, нагадую про те, що ми збираємо на дрони та системи радіоелектронної боротьби. Це спільний збір «Української правди» та громадської організації «Український жіночий батальйон». В цьому кутку це збір на 5 мільйонів гривень. Аби підсилити збір, до нього долучився мій колега Роман Кравець. Він розігрує футболку з підписом очільника ГУР Кирила Буданова. Роман має на меті зібрати 300 тисяч гривень. Отже, долучайтеся, переходьте за QR-кодом у цьому кутку екрану. Такими є загалом найбільш виразні теми 776-го дня Великої війни. Кожна з тем розвивається в новинах і аналітичних матеріалах на сайті pravda.com.ua. Читайте і долучайтеся до клубу «Української правди». Донатити вільним медіа – це нова норма суспільства. Чому? Бо правда перемагає. До зустрічі!